Персик полюбив мою полицю, випригує. От туди навмисно не ставимо речей, там, де персик лежить. Бо персик, якби там не було, линяє. Тут футболки, джинси, кофта. Все. Ну, відповідно, там також лежить під низом прорезиновий коврик, щоб він, якщо пригає, щоб воно, ну, речі не сунулося. А на його полицю там лежав такий шерстяний коврик. Ми думали, що справа в цьому, що постелили його, він полежав сюди, випригнув двічі чи тричі, тут полежав і більше не випригує. Застелили рушничками, відповідно. І також внизу лежить прорезиновий коврик, щоб ця вся конструкція не рухалася. Він сидів на ліжку, дивився. А, з його полички забрали. Це заманювали його туди, щоб випригував. Дивився, так і не випригнув. Випригнув на мою полицю. Що скажеш з цього приводу? Облизується, наче не до нього. Що ти хочеш, та? Що ти хочеш від мене? Де хочу, там і лежу. Моя шафа. Взагалі. Моя квартира, да? Сердиться. Сердиться, що я до нього звертаюся. Ви бачили таке? Наглий рижий кіт. Це про персика. Ну давай, відпочивай. Нам ще сьогодні в ефірі зніматися. Щоб ти там попригав трішки. А не тільки лежав. Добре? Домовились? Хоча з тобою домовлятися, це ж та справа. Дивиться на мене. Сердиться. Все, відстаю. Вітання всім передай. Вітання від Персика. Я передам від тебе. Добре? Домовились? Моргнув. Все, домовились.